У Слов'янську новий начальник МНС В'ячеслав Байцов. В'ячеслав Леонідович тривалий час попрацював в Слов'янській пожежній частині. Останнім часом керував частиною номер 38. З такого повідомлення розпочалася апаратна нарада 10 липня. Розгляд оперативних питань традиційно розпочали з роботи комунальних служб. За словами начальника ОЖКГ Тетяни Малій, 58% житлового фонду міста вже готові до зими. До зими готуються і тепломережа. З запланованих 3 кілометрів теплотрас замінили 2. А от постачання води залишається нестабільним. Не дивлячись на те, що місто отримає 28 тисяч кубометрів води на добу, перебої з водою на минулому тижні відчули мешканці Семенівки, Хіміку, Черевківки та центра міста. Наразі без води – мешканці Залізничного і Артема. Вчора порвало водовод 400-ку пластик, це подача води на фільтрувальну станцію. На прошлій неділі ми зробили 300-ку, встановлювали її, і всю воду подавали через 400-ку. По-видимому, це явилось причиною того, що 400-ка не видержала, порвалася. Зараз організована там робота, будемо встановлювати. З плюсів – початок роботи на очисних, які вже кілька років поспіль загрожують місту затопленням нечистотами. Уже проведен тендер, і нам виділили 6 мільйонів гривень, і у нас в цьому році будуть очисні. І ми вже забудемо, що у нас були проблеми. За інформацією МНСників, наразі в Слов'янську у 2 районах міста виникли надзвичайні ситуації. Это подтопление в районе Варшавы и микрорайон Артема, вытек канализационных стоков. Они серьезно столько, сколько ими обозначен державным классификатором. То есть, возможно, на сегодняшний день это никому не угрожает, что касается микрорайона Артема. Что касается подтопления, соответственно, приводит к неудобствам местных жителей при повышении грунтовых вод, их жилые помещения. Від проблем перейшли до нагородження. Розпорядженням Слов'янського міського голови за заслуги перед громадою та у зв'язку з 80-річчям Донецької області грамотами були відзначені колектив БТІ, танцювальний колектив «Роднічок», «Грація», «Фостеп», а також колективи комунальних підприємств «Водозниження», «Слов'янськтепломережа», «Управління з газозабезпечення і газифікації» та особисто директор РУКБ Віктор Винниченко.